Стрімке падіння ліри зупинив турецький центробанк. На тлі катастрофічного здешевлення в регуляторі пообіцяли підстрахувати місцеві фінустанови ліквідністю та послабити правила зберігання резервів в іноземній валюті. Відгумін рекордної девальвації ще досі відчутний на внутрішніх ринках. Я торгую імпортними товарами, тому мій бізнес зазнав серйозної шкоди. Сьогодні мені доведеться переписати цінники. Через валютні коливання закупівельні ціни зросли на 20%. відсотків. Для нас дорожчення євро це добре, адже ми живемо в Європі, де маємо стабільний дохід. Тож тут можемо дозволити собі більше. Та для турецької економіки це справжня катастрофа. Знецінення турецької ліри вже завдало шкоди світовим ринкам, а саме послабило азійські активи і обрушило південно-африканський рент. А от попит на стабільні валюти долар США, японська єна чи швейцарський франк зростає. Оголошені екстрені заходи від центробанку виведуть на банківський ринок додатково 10 мільярдів лір. Ми намагаємося вживати заходів, але загалом перспективи в Туреччині погані. Точніше, їх немає. Люди налякані, бо ніхто не знає, що буде хоча б за місяць. Від початку року турецька ліра втратила 40% своєї вартості відносно долара США. Найбільше інвестори бояться, що президент Ердоган одноосібно визначатиме політику центробанку. Знизити процентні ставки вимагає вже тривалий час. А віднедавна ще й вступив у відкриту конфронтацію зі Сполученими Штатами. Там подвоїли імпортні мита на турецький сталь і алюміній. Головну тому, що Анкара судить американського пастора Ендрю Бренсона. Чоловіку закидають тероризм, а санкції проти Туреччини Ердоган уже назвав спрямованою атакою. Cuyo.